Фестиваль професії «Кривбас CitySkills» цьогоріч відбудеться 21 вересня. Зустрічатиме дитячий воркшоп «Парк героїв». На локаціях імпровізованого містечка презентують більше півсотні професій. Спробувати свої сили у майбутньому фаху в ході інтерактивного дитячого фесту пропонують криворізцям від 2 до 18 років. Запрошують на захід і батьків. Кожна дитина у супроводі своїх батьків живе один день дорослим життям. Він приходить до вас на локацію і хоче отримати практичні навички з тієї чи іншої професії. І зрозуміти, яка професія йому подобається більше.